На проспекті Яворницького ціла алея переповнена різним крамом – від ювелирних виробів до хутра. 500 майстрів з усієї України створили мистецький квартал – спеціально до Дня міста. Продавали смаколики, одяг, сувеніри, мед, тістечка, пиріжки, а також посуд, вишиванки та шкіряні вироби – товари на будь-який смак. Ми приїхали з Опішні, з Полтавщини приїхали. Глина – це все глиняна посуда, екологічно чиста. У нас державний сертифікат, це єдиний сертифікат в Україні. Так що це дуже корисна навіть посуда. Вона глазурована, це глазур піщева, краска глина, глиняна. Тут все натуральне. У нас є вироби з шерсті, домоткані доріжки, коври, одіяло. Також шкіряні роботи, вироби, сумочки такі дуже гарні, ручної роботи, ексклюзивні.